На Соборну площу Черкас вийшли мешканці гуртожитку, що розташований на вулиці Чорновола, 164/1. 128 громадян, з яких 35 дітей, можуть залишитися без даху над головою, бо будівля нібито не відповідає нормам пожежної безпеки, і жити там ніхто не може. На мітингу побувала знімальна група Ільдани. Сам стан електромереж там критичний. Та й не треба розказувати мені сказки. Ми його ремонтували і до вас, розумієте? І міняли стояки, і міняли автомати, і міняли предохранителя, а ви врете і пишете, що нічого не міняли. А у нас документи є, в яких видно, що ми міняли. МЧС зробило висновок. Вони спеціалісти. 21 грудня мешканці гуртожитку отримали повідомлення про припинення експлуатації будівлі гуртожитку. Тут мають припинити електропостачання та опломбувати всі виходи. Люди підозрюють, що гуртожиток хочуть продати, а їх виселити. Це всім дуже добре зрозуміло. Просто вийдіть і скажіть, ми вас виганяємо, у нас є покупець на ньому. Ви придумаєте, що ви розказуєте? Ні, ми не придумали, ми дуже знаємо схеми. Просто неба можуть лишитися сім'ї освітян, медиків, пенсіонерів, військовослужбовців та учасників АТО. Майже у кожній є неповнолітні діти, каже пані Наталя. До того ж, з її слів, мешканці своїми силами робили посильні ремонти. Десь лагодили дах, десь каналізацію. Отримала місце, кімнату, як молодий спеціаліст від управління освіти. Спочатку жила сама, потім з родиною, зараз мешкаю. У мене двоє неповнолітніх дітей. Платили всі комунальні послуги, робили можливі ремонти, а тепер куди? Раніше гуртожиток належав ПТУ номер 13, а потім перейшов на баланс багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Лариса Круглій мешкає в гуртожитку з 1989 року, нині проживає з донькою. Всі документи, ордер на поселення та прописку жінка має. Йти, каже, немає куди. На сьогоднішній день мені немає куди піти, в мене немає коштів навіть на те, щоб перевезти моє майно. Ми як порахували, це біля 30 тисяч треба на переїзд. Такі кошти мені й не снилися. Оскільки за тиждень я не переселилася, хоча там набагато гірші умови, ніж ті, що я собі облаштувала, те житло надали іншим. До учасників акції вийшли начальник управління освіти і науки Черкаської облдержадміністрації Валерій Данилевський і заступник директора багатопрофільного центру Ярослав Шаповал. Хорошо, що вас цікавить, готові виступати? От ми написали звернення до голови облдержадміністрації, хочемо йому передати. Наскільки мені відомо, у вас зараз ніхто нічого зробити не збирається. Ну як? Ну все, тільки роздали повідомлення. Ну і що? Що по цій бумажці? Не вірите? Дайте, ну, це бумажка, на ваш порядку. Ну. Це бумажка, а для нас це... Завтра відключать електричество, да. І що? Діти будуть мерзнути. Для того, щоб усувати недоліки, потрібно пройти певну процедуру. Тобто ви самі прекрасно розумієте, хто працює в бюджеті. Вони зробили запит на бюджет, щоб видали фінансування для того, щоб усунути недоліки. Запит це є. Однак обласний бюджет прийнятий, але капітальні видатки – це капітальні видатки, будуть визначатися, на які заклади спрямовуються в лютому місяці. Заступник директора багатопрофільного центру наголошує, що у гуртожитку знайдено майже 50 порушень протипожежної безпеки. Ви ж бачите, скільки зараз пожеж. Хто буде нести відповідальність за те, якщо воно, наприклад, загориться? Так, а чому за скільки років нічого не зробили з пожежної безпеки і ремонту? Ну, зараз виділялися певні... За скільки років? Ну, зараз зробили, вони будуть виділятися кошти. І воно буде. Ми лише зараз перейшли на обласний бюджет. З міста коштів взагалі не виділялось на це. Пан Ярослав пояснює, жильців поселять в інші гуртожитки, а після закінчення ремонтних робіт вони зможуть повернутися. Але не всі. Поза як студентів першого курсу теж нема куди вселяти. Зараз ми звернулися, я ж вам ще раз повторюю, до всіх, можливо, їх заберуть. Ми піднімаємо перед містом питання для того, щоб, можливо, вони надали якісь свої, тому що на нараді були питання, що вони можуть підняти. Коли заберуть? Посеред зими? Ну, вирішується зараз це питання. Вирішується зараз це. Сьогодні ж ніхто їх не каже, що це. Просто вирішується питання. Ці люди зможуть повернутися після ремонту в цей? Звичайно. Частину, було це на нараді озвучено, частина буде, ну, якщо у нас перший курс буде, ті кімнати будуть вільними, можна буде здати і повернути. Проте
мешканці гуртожитку цим словам не вірять. Вважають, всі порушення штучно зроблені. Знаю, що немає, понятно? Ви зараз дивитеся в очі людям. Ви не зробили навіть перестінки бетонні між другими і третіми забрали. Эти 50 взяли, знаєте, откуда? Ви винесли вогнегасники, ви поснімали... Ви познімали документи по евакуації, познімали пожежні рукавиці, ви створили штучно ці недоліки. Ми там жили, ми це видели. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу Ільдана.